Житель Маріуполя Олексій Сапаров про початок повномасштабного вторгнення Росії дізнався під час відпочинку на Шрі-Ланці. У той же день разом з дружиною вирішили повернутися в Україну. В Маріуполі залишилися четверо дітей, тож чоловік наказав їм негайно виїжджати з міста. Воз'єдналася родина вже у Хмельницькому. У мене була тільки літня одежда, тому що ми були в теплій країні, і машина залишилась в Борисполі, але я її забрала туди. Ну, діти, що діти? Діти взяли необхідні речі і все. Дома саме страшне, що залишились вдома фотографії. Мені ніде не залишилось фотографії дитячої з дитини, ну, із дітей ні одної. У Хмельницькому в Олексія Сапарова були два комерційні приміщення під власний бізнес. Родина прийняла рішення переобладнати їх на міні-хостел та центр соціальної адаптації для вимушених переселенців. Це, каже Олексій, їхній внесок у волонтерський стрій. Перший час голова, що, як, ну, це ж жах був якийсь. І от коли зайняв себе волонтерством, как-то перестав меньше интернет этот смотреть, все, начали людей вытягивать, надо было себе занять чем-то. У центрі соціальної адаптації внутрішньо переміщеним особам надають психологічну підтримку, правову допомогу. Окрім того, розповідає Олексій, проводять заняття з українського, англійської, німецької мови та історії України. Для дітей створений спеціальний куточок, де їм дозволяється все. Багато іграшок. Ми дозволяємо діткам навіть малювати на стінах, щоб вони якось розслабились, розвантажилися. Батьки в цей час можуть ці ж з психологом займаються, чи на курсах і так далі. У центрі з вимушеними переселенцями займаються близько 10 спеціалістів. Вони і самі всі внутрішньо переміщені особи. Тетяна Самодерженкова – юристка з Маріуполя. Через бойові дії також була змушена залишити рідний дім. Каже, у Хмельницькому дізналася про земляків, які допомагають переселенцям. Тепер і сама надає тут безоплатну правову допомогу. Ну, це взагалі питання щодо можливості компенсації зруйнованого майна, яке залишилося на території тимчасово окупованої. Це можливість отримання державної допомоги або іншої якоїсь допомоги. Питання щодо відновлення пенсії, питання щодо кредитів, з якими особи теж залишилися сам на сам. Наразі родина Сапарових співпрацює з місцевими благодійниками. З гарячими обідами допомагає благодійний фонд «Карітас». Волонтерське об'єднання «Захист» надає переселенцям одяг, побутову хімію та продукти тривалого зберігання. Роботу у цьому напрямку, каже Олексій, продовжуватиме до завершення війни. Олена Коновалова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.